Особливістю цьогорічної посівної кампанії на Хмельниччині було збільшення посівних площ на 2000 гектарів, каже Ванда Сердюк, головна спеціалістка управління агропромислового комплексу. Недобір зерна з півдня, з тих територій, які зараз окуповані, треба компенсувати збільшенням посівів в нас. За її словами, ярих зернових посіяли на площі 885 тисяч гектарів. Незважаючи на те, що складні погодні умови стали в цьому році, 95-97% посівів знаходиться в доброму та задовільному стані. За її словами, більше посадили цього року і картоплі, та овочів. Ми будемо відчувати дефіцит таких культур, які виробляються переважно на півдні. Це в першу чергу цибуля, це помідори, це перець, баклажани. Скоріше за все, що в цьому році нам не прийдеться ласувати кавунами та динями, які в основному вирощуються на півдні Херсонської області. Наші виробники це зрозуміли і в нас збільшуються посіви таких культур, саме овочевих культур і картоплі. Так що вважаю, що дефіциту цих культур в нас теж не буде. Дефіциту хліба, каже Ванда Сердюк, українці також не відчують. Урожайність озимої пшениці в цьому році повинна бути вища, ніж була той рік. Тому я вважаю, що ситуація з продовольчим зерном в нас досить позитивна. Склади сільськогосподарського товариства в Теофіпольській громаді досі заповнені зерном пшениці і кукурудзи минулорічного врожаю, бо його не купують трейдери, розповідає телефоном директор Василь Кравчук. Цього року, практично відколи війна почалася, ми не встигли продати майже весь врожай кукурудзи і більшу частину врожаю пшениці. У нас було з переробного такі невелика крупорушка і вже давно старенький млин. Він не працював, бо економічно це було не зовсім вигідно. Зараз, коли є велика потреба для Збройних сил, запустили в роботу крупорушку, робимо крупу, посіяли вже гороху, збільшили посів гречки, також будемо переробляти. Із його слів, пальним запаслися з осені, і відтоді його вартість із 27 гривень за літр зросла до 64. Тому жнивна кампанія здорожчає. Змушені були переглянути стратегію підприємства і у Красилівській громаді, розповідає його головний агроном Василь Косюк. Ми зробили більшу ставку на зернові культури, зменшили кукурудзу, так як не розуміємо і до цієї пори, що буде з тою кукурудзою, яку зберемо в цьому році. Сорти заблоковані. Зменшили й площі під олійним маком, які використовують у випічці, а площі під розторопшою, яку експортують в Італію, збільшили на 50 гектарів, каже головний агроном. Сіяли цієї весни інші культури, яких до війни не вирощували. Ярої пшениці посіяли 170 гектарів і ярої ячмені посіяли 170 гектарів. Запит на якраз насіння ярих культур цієї весни він збільшився. Я думаю, всі почали розуміти, що Україні більше потрібно буде зерна. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.